Нагадаю, що за останніми даними, 4 загиблих, 37 постраждалих внаслідок чергової ворожої атаки ракетної калібрами атакували місто. Юлія Біль, кореспондентка, перебуває зараз наша на місці подій і може розказати нам більше про те, що відбувається зараз після пошкодженого будинку. Юлію, я вітаю вас, дякую, що долучилися і віддаю вам слово. Вітаю, колеги. Ми зараз знаходимося біля того будинку, де близько о 2-й ночі потрапила російська ракета. Це багатоквартирний будинок у Львові. Було загоряння, яке оперативно загасили спеціальні служби. За словами Максима Кузицького, голови Львівської обласної військової адміністрації, наймолодшій дівчині, яку сьогодні вночі у Львові у квартирі вбила ракета, було всього лиш 21 рік. Найстаршій загиблій було 95. Жінка пережила Другу світову війну, але, на жаль, не пережила російську агресію. На цей час підтвердили загибель 4 людей. Нещодавно повідомили, що кількість постраждалих зросла до 37 людей. 13 з них було госпіталізовано. Рятувальники продовжують розбирати завали. Ще у 2 квартирах можуть бути люди. Вони поки ще не виходять на зв'язок. На місці працюють також психологи і медики. Розгорнули й мобільні поліцейські пункти, де приймають заяви від потерпілих та надають необхідну допомогу. Також було пошкоджено понад 30 будинків, 250 квартир, 10 гуртожитків, будинок дитини, 2 навчальних виші та санаторну школу. Також пошкоджено півсотні автомобілів і 1 підстанцію у Львові. 150 абонентів залишається без електропостачання. Представник Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк, коментуючи ракетний удар Російської Федерації, заявила, що калібр може долетіти куди завгодно в Україні, оскільки його дальність 2500 кілометрів. Російські війська випустили 10 ракет, з яких вдалося збити 7. Поряд з будинком, до якого потрапила квартира, є укриття. Воно в належному стані і на момент тривоги було відкрито, але з усього будинку в укритті було лише 5 осіб. Мер міста Львова Андрій Садовий повідомив, що це найбільш руйнівна атака по мирному населенню у Львівській області з початку повномасштабної війни. В місті оголосили дводенну жалобу в пам'ять про загиблих внаслідок ракетної атаки. Також стало відомо, що місто виділить 100 мільйонів гривень на відновлення зруйнованих помешкань. Наразі у мене це все, студія. Юлю, дякую тобі за таку розлогу інформацію. Вічна пам'ять загиблим, чиє життя обірвала російська атака. Сподіваємося на краще і віримо у те, що людей, які можуть досі перебувати під завалами, знайдуть і врятують. Юлія Біль, наша кореспондентка зі Львова, з місця нічного прильоту по багатоповерхівці у місті, була із нами на прямому зв'язку. Ми рухаємося далі.